Я хочу відкрито, відверто поговорити зараз про готовність наших інфекційних лікарень. Нами 29 січня було проведено відповідна комісія. На комісії було прийнято рішення виділити додаткові кошти на організацію всіх заходів для підготовки прийняття, не дай Боже, громадян, які можуть захворіти на цю хворобу. Тут дуже складна вентиляція на верхні, чого вибрали п'ятий етаж. У нас зараз є 15 боксованих палат, і крім того, в реанімації то теж розраховано на 4 бокси. Ми можемо взяти на себе 8 тяжких хворих, яким необхідно додатковий супровід. Ми закупаємо в першу чергу для захисту медичних працівників костюми, потім маски будемо закупувати, ліки, антибактеріальні препарати, також препарат противовірусної дії. Йде насвоєння, тобто з'єднання виділення ДНК з набором, який додається тут. Ми забезпечені і ліками, і захисними засобами, і головні лікарі це підтверджують, тому ми готові 100%.